На Закарпатті перед українсько-угорським пунктом пропуску «Тиса-Загонь» величезна черга завдовжки майже 4 кілометри. Застрягли сотні вантажівок. Водії втомлені, чекають уже 3 доби. Коли перетнуть кордон, невідомо. Машини з вантажами стоять на трасі Київ-Чоп, а також перед самим перепускним пунктом. Водії ночами не сплять, без води і туалетів. Ближче до кордону вже легше, бо там є заправки і магазини. Черга виникла, бо збільшилася кількість машин, які прагнуть проїхати саме тут, бо кордон між Білорусією і Польщею закритий. Тож ті, кому треба до Польщі, об'їжджають через Україну. Місцеві прикордонники кажуть, за добу пропускають до 200 вантажівок. Більше не можуть, не приймає суміжна сторона.